Вітаю глядачів файного ранку. В ефірі новини. Сьогодні абітурієнти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з географії. На цей тест зареєструвалося 2615 осіб. Для них працюватимуть 11 пунктів тестування у трьох округах. Це Тернопіль, Чортків і Кременець. В обласному центрі тести писатимуть у школах номер 9, 13, 16, 24, 27, 28, 29. Розповів відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шенюк. З географії в нас зареєструвалося понад 2500 учасників. Переважна більшість учасників тестування вже мають проштамповані в сертифікатах відповідні предмети. Я так думаю, що і результати. Тому ми очікуємо, напевно, і зменшення кількості учасників, які будуть брати участь в тестуванні. Географію реєстрували в великій кількості і як державну підсумкову атестацію, і частина про всяк випадок реєструвала як четвертий предмет тестування. Тестування з географії триватиме 2,5 години. Вже відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з математики, української мови та літератури, з іноземних мов, фізики, історії України та біології. Цього тижня, 14 червня, буде оприлюднено перші результати ЗНО з математики, української мови та літератури і фізики, каже Юрій Шейнюк. У Тернополі безпечно купатися в Тернопільському ставі на дальньому пляжі та Циганці, а також у відкритому басейні в парку Топільче. Про це сьогодні повідомила спеціаліст Держпродспоживслужби області Ольга Лучка. Працівники цієї служби досліджували взірці води в цих місцях. Вода, за словами Ольги Лучки, відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. Ми досліджуємо такі дані, як лактозопозитивні кишкові бактерії і загальномікробне число, тобто які є прямими показниками, чи є в нас фекальне забруднення, чи якесь інше є забруднення в ставі. Згідно цих показників, в нас відповідності в цьому місяці не було. Згідно санітарно-хімічних показників, то були досліджувалися. Це були органолептичні випробування, це були паразитологічні випробування, фізико-хімічні випробування. Згідно цих показників, невідповідностей нас не було виявлено. За словами Ольги Лучки, перевіряють воду в Тернополі раз на рік перед початком купального сезону. Цього року проби води брали 4 червня. Це пляж Циганка на вулиці Білецькій, 49 в Тернополі. Як брали взірці води, розповіла лікар Наталія Мельник. Ми окремо відбираємо воду на бактеріологічне дослідження і на фізико-хімічне і радіологічне дослідження. Загальна бакзабрудненість і вся фізико-хімічні, які є, і гельмінти. Чи вода здатна, чи непридатна, чи буде більше вона скаламучена, чи менше, щоб вона була чиста. І це ми здаємо зараз, веземо цю воду в лабораторію Держпродспоживслужби, буде досліджувати бак-відділ, фізико-хімія і радіологія. Також перевірили воду з відкритого басейну в парку Топільче. 66-річний тернополянин Юрій Ковальков купається у відкритому басейні більше 20 років. Кожного року намагаюся купатися не менше 100 днів у році. Це додає мені здоров'я, сподіваюся. Моїх колег тут, а їх, скільки мене вони вважають, мене зеленим моржом, оскільки я купаюсь тільки в теплу пору року. Вони купаються впродовж року, взимку, восени. Їх значно більше. Щоранку тут збирається понад 20 чоловік, і протягом дня вони приходять хто ввечері, хто вранці. Ми вважаємо, що вода тут чиста і здоров'ю не шкодить. Зразки води відібрали також в Тернопільському ставі на дальньому пляжі. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. Торік у цих водоймах за результатами фізико-хімічних, бактеріологічних, органолептичних і паразитологічних досліджень відхилень не виявили. Взірці відповідали санітарно-гігієнічним вимогам, повідомила Наталія Грисько.
І про погоду. Сьогодні по області і Тернополю без опадів. Вітер східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 29 до 31 з позначкою плюс. Повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.